Олімпіада з корейської мови проводилася Інститутом короля Седжона. В Україні цей проєкт стартував завдяки співробітництву університету з посольством Кореї. Вчора було проведено олімпіаду з корейської мови. Це була письмова олімпіада, її було проведено за підтримки університету митної справи і фінансів, а також Інституту короля Седжон. Інститут короля Седжон – це навчальний заклад, створений владою Кореї саме з метою викладання корейської мови для іноземців. Олімпіада проходила на платформі Zoom та складалася з двох частин – усної та письмової. Звідувачка кафедри іноземної філології Олена Павленко поділилася власними враженнями та почуттям гордості за студентів. Я дуже радію з того, що вони беруть участь в різноманітних конкурсах, олімпіадах, в тому числі і міжнародного рівня, бо наш університет зараз показує, свідчим своїми результатами, що ми не лише університет митної справи та фінансів, ми слухаємо роботодавців і ми розуміємо, що в зовнішньоекономічної діяльності для або спільних підприємств, або тих же самих корейських або українських фірм, які співпрацюють, вони потребують фахівців з вільним володінням корейської мови. Українсько-корейський центр прикрашають народні експонати, які пройшли певний шлях до університету. Студенти мають можливість обрати корейську мову в рамках освітньої програми «Іноземна філологія та переклад» та вивчати її безкоштовно. А переможець олімпіади отримує можливість пройти 6-місячний навчальний курс в університеті Інха у Південній Кореї. Ми щиро вітаємо фіналістів та бажаємо перемог на останньому етапі олімпіади. Олена Побочій, Маргарита Кузьменко, Максим Бондарченко. Новини Д1.